Леся Кучерова днями разом з батьками виїхала з тимчасово окупованого Херсона на підконтрольну Україні територію. Їхати на свій страх і ризик без офіційних зелених коридорів родина вирішила через те, що Леся цьогоріч завершила навчання у школі і тепер готується до складання мультипредметного тесту для вступу до вишу. На запитання дітей і батьків, чи можна здати іспит якимось чином тим, хто на окупованій території, нам давали відповіді «ні». Тобто треба виїжджати на підконтрольну територію і робити заявку про те, в якому місці саме ти будеш це здавати. Про те, що зараз розробляють алгоритми, за якими абітурієнти з окупованих територій можуть спробувати поступити до українських вишів, родина дізналася вже після виїзду. Зараз Леся вирішує, якому університету віддати перевагу. Я планую вступити до Києва, до війни хотіла до Харкова. Але якщо в мене буде якась можливість вступити за кордон, то я, звісно, її скористаюся. Марина Коломієць – мати випускника Херсонського політехнічного коледжу. Вони залишаються в окупованому Херсоні. В їх ситуації потрапити на бюджетну форму навчання доволі складно, говорить жінка. Щоб вступнику потрапити саме на бюджет, потрібно обов'язково складати цей мультипредметний тест і особливо в основну сесію, а не в додаткову чи в іншу. Тому що в усіх інших сесіях, крім основної, можливості вступу на бюджет не буде. Вікторія Панченко – цьогорічна випускниця Новокаховської школи. Дівчина виїхала на підконтрольну територію на 44-й день повномасштабного вторгнення Росії. Зараз Вікторія у Німеччині. Складати національний мультипредметний тест буде дистанційно. Якщо я б теоретично розглядала можливість вступу за кордон, для мене це не є можливим, оскільки школу я вимушено закінчила ще у квітні місяці, але отримати свідоцтво чи атестат я просто не змогла, бо вони начебто знаходяться у Кривому Розі, але отримати їх на зараз є неможливо. Вчителька, яка залишається у Херсоні, говорить, інформація, яка надходить щодо формату тестів, постійно змінюється, через що дітям складно підготуватися. За її словами, херсонцям обіцяють спеціальну квоту для тих, хто отримає позитивні результати на вступних випробуваннях. Батьки випускників добре пам'ятають, як після анексії Криму випускників звідти брали на бюджет взагалі без іспитів, а наші діти мають тепер щось комусь доводити ще у воєнний час. Ректор Херсонського державного університету Олександр Співаковський розповів, що дітей з тимчасово окупованих територій українські виші не полишають наодинці із проблемами. Якщо взагалі не буде інтернету і так далі, то це певні ризики. Але мова йде про те, що будуть певні хвилі вступу. Тому, я думаю, ми знайдемо варіанти, як діти зможуть поступати до нас. Бо потрібно тільки буде мотиваційний лист і співбесіда. За словами Олександра Співаковського, механізми для вступу випускників з Херсонщини Міністерством освіти запропоновані і вони зможуть їх відпрацювати.